ну, стрельнуло, кинуло в різні сторони. Двері відкрилися, вискочив, трактор ще робив. Підійшов, заглушив, подивився, не стекол, нічого немає. Хоч сам залишився жити. Так, ми подавали заявку на збирання ранніх зернових, нам дали зернозбиральний комбайн, також нам дали трактор для обробітку землі. За його допомогою ми зараз обробляємо землю і готуємось до осінньої посівної. Той був старенький вже, в тому менше електроніки було, в цьому вже більш все совершенствоване, все нове. Звісно, робити на такому новій техніці приємно.